Vaše oplaske, vaše oplaske. Nastaje najbolji odličnej dovoljši konični moment našeg dejstva i dla ovološenja. Переможниці студмістер Тернопільщини 2019 я запрошую координатора студмістер Тернопільщини Сергія Губарєва, нашого іменинника, де Сергій є. Так. Хто мене знає, хто мене бачив, зараз почнеться. Учасниця під номером 17, це все ж таке. Насправді хочу трошечки спокійніше і запросити тих людей, які до мене сьогодні приїхали, а приїхали майже з усіх куточків України. Хочу запросити вас на сцену. Дівчата, не соромтесь, виходьте. Санченко Олександр десь теж має бути в залі. Катя Брандебура, спускайтесь. Спускайтесь всі, хочу вас показати на сцені, щоб ви були, щоб ви зрозуміли, наскільки це є масштабний конкурс, наскільки є це молодіжний, драйвовий, це вся Україна. Фактично, ми зараз цілий рік студмісимось для того, щоб наша країна могла представлено бути гідна на всесвітньому конкурсі. Так, чекаю, поки всі добігають, так, щоб я нікого не перекривав. А звідки ви? З Черкас. Житомир з вами. Миколаїв і Київ. Київ. Ще чекаємо наших найближчих сусідів, десь добігають.